Дорогі друзі, вас вітає Чорноморська перлина Одеса. Наше місто поєднує в собі людей більш ніж 130 національностей. З того часу, як до України прийшла війна, ми приймаємо на навчання дітей з тимчасово окупованих територій. Це вже десятки тисяч наших учнів і вихованців. Але сьогодні і маленькі одесити змушені залишити рідну землю. Одеса потерпає від ракетних ударів. Тому наші учні і вихованці тимчасово залишили рідну домівку. І ми безмежно вдячні вам, шановні колеги з різних куточків України, які тимчасово стали вчителями і вихователями для наших дітей. Ми вдячні Польщі і Болгарії, Англії і Франції. Ми безмежно вдячні Молдові і Румунії, Німеччині, Ізраїлю, Сполученим Штатам Америки, Італії, Іспанії, Туреччині, Швейцарії, Австрії і Нідерландам. Ми вдячні Латвії і Ірландії і всім іншим країнам, які сьогодні так гостинно розкрили свої серця для наших дітей. Одеса вдячна!